Ірина Гертнер, активістка, волонтер, повертається до нашого ефіру. Поговоримо про українців, які зараз вимушено перебувають за кордоном. Пані Ірино, бонжорно. Бонжорно, вітаю вас. Нарешті, з третього разу щасливого, ми зможемо поговорити. Так, головне, що ми зможемо поговорити. Скажіть, будь ласка, чому вибрали саме Італію для тимчасового притулку? Італію ми не обирали. Скоріше, Італія обрала нас. Так випадково сталося, що нам запропонували 2 тижні безкоштовно пожити у готелі друзів наших знайомих. Ми скористалися цією пропозицією, оскільки до цього, перебуваючи в Київській області, потім у Вінницькій області, нам завжди доводилося оплачувати готелі за свій рахунок. Тут була така варіація трошки перепочити, зорієнтуватися. І в Італії ми якось нам зайшло, і ми тут змогли лишитися. Діти достатньо швидко пішли в школу, і якось ми вже не ставили собі питання, куди нам рухатись далі, оскільки еміграція не була нашою ціллю, і ми не планували виїзд за кордон. Пані Ірино, а чи багато взагалі зараз українців перебувають в Італії? Дивіться, перед цим ефіром я підняла статистичні дані, і вони повністю збіглися з моїми відчуттями. От в мене було відчуття, що десь 3/4 людей, тих, що приїхали з початком повномасштабного вторгнення, поїхали або назад до України, або повернулися назад до України, або поїхали до інших країн. От статистика нам це підтверджує. Виявляється, що до початку повномасштабного вторгнення в Італії перебувало 240 тисяч українців. В основному це трудові іммігранти, в основному це жінки у різних вікових групах від 80 до 92%. З початком повномасштабного вторгнення це було ще плюс 180 тисяч осіб. На цей момент, за ці 2,5 роки, з основною хвилею в 2023 році влітку, звідси поїхало десь, по приблизним оцінкам, 3/4 або навіть 4/5 від усіх, хто був в Італії. Пані Ірино, а як українці взагалі підтримують зв'язок одні з одними, як допомагають співвітчизникам? Ну, нам пощастило з країною в цьому сенсі, тому що діаспора італійська достатньо потужна. Вона тримається на плечах жіноцтва українського, тих жінок, які виїхали в основному в 90-х роках на роботи. І вони за цей час встигли створити більше 100 організацій, громадських організацій, які і до початку повномасштабного вторгнення вели активну діяльність, як волонтерську, так і культурну. Тому можна нам сказати абсолютно, що ми користаємося оцими 20 роками, які пройшли перед цим. Тому що потужна діаспора, вона існує, і вона жіноча, як ми бачимо. Через ці асоціації в основному і тримається зв'язок. Через ці асоціації в основному і відбувалася допомога в перші дні і місяці вторгнення, коли було дуже багато біженців. Саме через ці асоціації можна було їх підтримувати, звертатися до місцевої влади для того, щоб людям надавали якесь житло чи якусь допомогу. І моя вдячність цим жінкам надзвичайно. Пані Ірино, на жаль, наш час дуже обмежений. Ми не можемо поговорити з вами більше, але б дуже хотілося. І обов'язково зробимо це наступного разу. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви все-таки знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам, на все добре. Нагадаю, це була Ірина Гертнер, громадська діячка, засновниця студії «Сантулан».